правою ножкою робимо раз, два, і на ліву саму так попробуйте. О, а тепер голову на мене. От тепер буде танець, як у Великому Березному. Дай Боже доброго здоров'я, в ефірі програми «Русинська родина» і я її ведуча Віра Кобулей. Міський, як ви вже все догадали, що наша творча група зустрічається із ізвісним хореографом Миколою Мовнаром. Ну, та що, Миколко, що про тебе танець? Про мене танець – це життя, насамперед. Навіть більше, я би сказав, чим життя. Бо життям живемо, ходимо до роботи – це моє життя вже, бачите. Ходимо до церкви, після церкви помолилися, пішов на роботу, опять танцюю. Приходжу додому з сім'єю, якщо все добре в сім'ї, знову танцюю. Так що це моє життя. І неповторимий мій такий вибір був у дитячому ще віці. І воно, бачите, навіть до старості. Утримуюся, я працюю, більше нічого не знаю, тільки танцювати і ставити танці. Ми знаходимося тільки коло Ужгородської хижки, ну та зараз підемо до неї і поговоримо про лемківські танці. Ай? Добре, добре, йдім. Ми зараз знаходимося у лемківській стороні, так я би сказав. Що таке лемки? Це Лемківщина, відноситься три наші райони. Березнянський район, Переджинський та Ужгородський район. І Свалявський. Будемо Свалявський. І частина Свалявського. Чому? Тому що там з Перечинщини недалеко через село Оленьово і ми вже в Свалявському районі. Що характерно для лемківського Дуже танцю? характерно для лемського танцю, що музика підказує нам, як танцювати треба. І ми на ту музику мусимо ставити танці так, як це нам підказує музика. Чому? Тому що під музику ми танцюємо різні кроки. Ось такі поворотики в парах з дівчиною. От, бачите, через присідання трошки, отакі от, м'яко. А ще крок може бути, дивіться, які простенькі тут. Отакі от кроки йдуть, це все по річці Уж. Чому Уж? Ми десь запозичили це від Словаччини. Ми тут, якщо починаємо з Польщі, Словакії, йдемо так до Угорщини. І тому ми так називаємося, як Приужанська долина. Оце і це трісучка така відноситься до іменно Лемківщини. Коли вже танець готовий, ми з декілька кроків, рухів для ніг, для голови, для рук, ми на декількох рухах можемо побудувати цілий танець, а навіть і велику композицію. Якщо там задіяні співаки, знаєте, як на весіллі або вечорницях десь співають, потанцювали трошки, а потім посиділи, пограли і далі. То нам ще підказують костюми. Я би хотів додати, що костюми немалу роль відіграють у цих різницях по регіонам, якщо ми будемо брати нашу область. Чому? Тому що у лемківських костюмах відрізняється, дивіться, я вам тут покажу небагатий, тут, звісно, вибір з костюмів. Ось такі костюмчики, три елементи костюму жіночого, будемо говорити. Дивіться, підюбник білий, який одягається дівчина, або жінка молода. На нього одягається сукня. Сукня буває і синя, і червона, ну, дивлячись, скільки дівчині років. Від цього залежить і вже колір. А потім йде передник. Передник чорний, це значить, якщо ми десь йдемо на вечорниці. А якщо десь ми йдемо на весілля, ми стараємося взяти передник кольоровий, більш такий зелений. Ну, зелений у нас не дуже так ціниться. Зелений був там далі у Верховинщині і Гуцульщині. А зелений, червоний буде йти синій, отут на Лемківщині. А зараз ми можемо перейти трошки вище і ближче до танцю, до самих кроків. Дивіться, якщо дівчата танцюють, то обов'язково ручки в кулачках на поясі мають тримати. А хлопчики тримають то унизу, або за спиною, або вверху можуть тримати. Або якщо в парі танцюють, то за плечі тримаємо.
Ви знаєте, від хореографії трошки мушу перейти до цього предмету, який тут зараз станок називається. Кросна називається. Чому так називається кросна? Тому що на ньому чуть покровці, і не тільки покровці, от як мені підказує пані Віра, що і сорочки ткали. Ну, але я пам'ятаю, що кросна мали мати, ну, кожна друга, кожна третя сім'я. Добра хазяйка мусила мати кросни, там чоловік її або батько мав зробити власноручно. Бачите, як це все робиться з дерева, кросна. Я би вам сказав, що пам'ятаю, коли я був маленьким, ще не ходив до школи, то мамка мене теж задіювала у цьому. Вона мені давала ножнички, і я різав старі сорочки, бо маєчки там якісь на такі нитки, і потім сматував її на клубки і давав мамці. А мамка потім з тих кросах виплітала, ткала отакі покровці, які ми стелили то на лавочку, а потім, коли вони вже трошки були старі, то ми їх на підлогу ставили, бо підлога була, як бачите, з глини, не було дошки тоді, їх так бідно покажили. А потім вже пішли підлога доски або паркет, то ми все одно ставили такі покровці на підлогу. А я пам'ятаю до сьогоднішнього дня, як я то різав і мамці подавав, бігунки то ті, чулки називалися. І я пам'ятаю, як мамка то робила. Дуже цікава хореографія бойків. Ми зараз йдемо по вулиці, а з лівої сторони у нас хижа. Вже наступного району, до якої ми зараз йдемо, Іршавський район. Дуже такий знаменитий Іршавський район у нашому краї, не тільки там вином, знаєте, славиться вином дуже, і вже там гори з'являються не такі, як на Лемківщині, але і ще хореографія там своя, своєрідна хореографія. Я би зараз хотів сказати, що ця така велика хореографія, наша знаменитость така велика, як Клара Федоровна Балок, вона на тому районі зосередилася багато років. Вона там навіть працювала у Іршаві і поставила, родила іменно у селі, питалася у старших людей, як вони там танцюють кроки під цю музику іршавську. І поставила, я би сказав, великі композиції, такі як Раковецький Кручений. У Малому Раковці записаний танець. Вона переставила його і потім в хорі Закарпатському. Такий танець, як вокально-хореографічна композиція ціла, бубнарський. Я багато можу назвати таких бойківські забави, який танець, весілля навіть записано Іршавського району у Приборжавському, називається Приборжавське весілля. Ну і таких багато танців є, які на сьогоднішній день ще виконує хор Закарпатський в своїй програмі. Каже, село має свою мову і хореографія має свою мову. Дивіться, якщо мене видно, я покажу Раковецький Кручений танець. Раз, два, три. Раз, два, три. Уже бачите, корпус він трясеться. Трясеться, називається трясучка. Весело йому, вже отак от трясеться. І такі кроки всякі бувають. І з дівчиною, і самі хлопці танцюють. Це притаманно тільки тому селі Великому Раковець. Якщо ми підемо далі у село, там записала Клара Федоровна Бубнарський. Там, дайте мені ручку. Танець починається так з бубном, один бубнар є, і з дівчиною подає руку і танцюють весь танець спочатку до кінця. Це, представте собі, 5-6 хвилин танцюють, отак от, все танцюють, і всі дівчата отак танцюють. І рухаються по колу, по діагоналі, і так кружляються. Розумієте? Це дуже цікаво. Чому? Це у тому селі записано. А район досить великий, Іршавський. Там є Білки село, Ільниця, і в кожному селі є свої люди, по-своєму танцюють. Я, допустим, хотів би присядку зробити таку, а другий би хотів якусь таку зробити. Бачите, різно, в кожному селі. А той каже в селі, о, так ми так робили присядку. А в тому селі каже, ні, ми таку присядку робили. І тому Клара Федоровна так і запечатлила то все в хореографії, що кожне село, яке має свій характер, має свою музику, має свої слова.
Костюмів таких немає нікого, як у Варшаві. Дуже гарні. Там такі широкі штани, називаються Ідемо гаті. пообзираємо. Ідімо повзираємо, подивимось, що там є таке. Обережно, великі гарадичі. О! Ми завершимо вже Шавський район, костюми подивимося. Як вони відрізняються, де ми були у Жородському, Перечинському, Великобережнянському районі, а тепер ми попали в Варшавський район. Там, якщо взяти штани у чоловіків, штани там заправлялися, вузькі були, такі, як у мене зараз. А тут дивіться, які широкі гаті, називаються гаті. Оце чоловіки одягають такі широкі гаті. Бачите? І от ми там показували, як танцюють в тих штанах. На ці гаті одягається така широка сорочка, дивіться. От. І з такими рукавами, широкими, без всяких запонок, ніякі не були гомбочки. От. А широке було. Но сюди ще йшов, щоб гаті не впали, не тільки гуміка, а й такий широкий черес називається, пояс. Одягали черес хлопці і були такі бітяри. От. А жони? А жони теж мало відрізнялися. Дивіться, яка вишивка у них йде. Тут на кісті зап'ястя, де починається, і по цілій руці від плеча до завкісті йде. На комірнець був трошки вишиваний. Ось такі вишивки всякі гарні. І це йде з плеча йде аж до кісті руки. Теж вишивка ручна. Тепер колір, комірець такий у нас теж вишитий. І вона широка тут у поясі, так як у чоловіків, так і у жінок широка. Сукня така, як вже була у лемків. Розумієте, як синя може бути накидка перед, спідничка може бути біла, а синя буде накидка або червона. І дивіться, що характерно чепчик. Не якийсь корона, як у нас у лемків корону одягають у Перечинському районі, у Жородському, а чепчики. Я не буду брати їх у руки, бо вони різні одягаються. На неділю беруть червоний якийсь, на Букдень беруть таку сіру якусь. А от хустята такі, дивіться, брали старші жінки. Молодші дівчата брали чепчики, ми вже знімали. А це хустята маленькі такі, одягали вже старші дівчата. А дивіться, які великі платочки. Теж задіяні. Ну, їх одягають на плечі, скорше всього, на поясничку одягали. Так собі дівчата украшалися. Ну, не тільки дівчата, а й такі, що вже за 50 мали років. Я виходжу, тут дивлюся, такий шпаргет великий, що на ньому їсти варили. Що хочете робили, а тут піч. Піч, я пам'ятаю, у нас така була вдома піч, що я там і спав, і тепло було, і нянько мій там спав, і я спав, і ми могли там спати з братом старшим моїм. Так що це було багаторазове використання. І їсти робили, і спали, і грілися у кімнаті. А дивіться, який тут де глазу. Біглясь. Бачите, у кожному районі по-різному говорять. Кажуть, біглясь тут, а там кажуть, далі де глазу. Що з ними робили? Їх гладили. Гладили штани, сорочки хлопцям, коли йшли до церкви або десь йшли. А лабушки такі були у вас? Були такі лабушки. Ну, робили там, я знаю, якусь маченку або жарили, піджарили. Там такі були. Ну, фандали називалися в кожному селі. У нас називалися фандала. Там, де робили маченку всяку, ми туди їли потім маченку. Мамка нам давала їсти, а я бачу, тут всякі інструменти є. Ну, давайте при виході, там бачимо і такі, дивіться, які глечики для квасу, для молока. Квасного молока було, прятане молоко, парне молоко було. Ми так виросли на тому молоці.
Ну а зараз із Іршавщини перейдемо до Хуського району. Тут є хижка з Хуста, і я би хотів сказати по тому, що є не тільки хижі побудовані, архітектура вже в цьому районі трошки інакше відрізняється, а і хореографія теж відрізняється. Про особливий танець хотів би вам розповісти Хуського району. Там музика своя, там хореографія теж своя. От як він називається? Сипаний. Що таке сипаний по-хуськи? Ну, по нашому обичаю сипаються. От дайте мені, Вірочка, руки. Дивіться, і ми сипаємося, да? О, я сюди сипаюся, а потім ви мене сюди сипаєте. І от так все виходить сипаний підряд. А ну через раз, раз, два, три, отак. Розумієте? І ми сипаємося, а потім можемо і так все крутити сюди, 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 сюди. От одну ручку піднімайте. От, ага. Я можу зняти калап, зняти так, а ви подивили. Потім ручку на плечі можемо покласти. І сипатися теж. Раз, та-та-та-та-та-та, ра-та-ти-та-там, пам. Бачите, як ми трясемося. Трясемося. І в правий бік, і в лівий бік трясемося. От на цьому оснований весь танець, що весь час ми сіпаємося. І рухаємося по колу, по діагоналі, і присядочки робимо. Дівчина бігає кругом хлопця. Потім в місці танцюють, кружляються. Тобто отак танцюються, як сіпали. Раз, два, три, сіпання, розумієте? Уже в другому районі ви таке не побачите, щоб ви так все крутили. От, розумієте, як сіпаються. Це оригінальний танець, що слово сипаний, не я його придумав. І не знамениті ні Сусликов, ні Клара Федорівна, а придумали старинні там старики були, такі жили, зараз вони вже не живуть. І без музики, головне, що без музики. Танець вони зробили. Сіпани викрикували і там топали ногами. Ой, дуба, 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 туба, туба, туба. Ей, дуба, дуба, дуба. Ми і так вони танцювали. Все записали. Ви бачите, такі хореографи не були такі знамениті, як було вже в цей час, у 20 столітті. А записали десь у 19 столітті цей танець, без музики. Ви представляєте собі, співали собі так. І вони так сипали собі. Сипаний. Дуба, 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 дубали, дубали. Тобто топали. Оце таке коротко можу я сказати про хореографію Хустщини. Вона, звісно, велика зараз, вона вже на персональній лінії. Вона у нас в хорі Закарпатському навіть 2 постановки є Хустського району або 3. І, як сказати, вже роки пішли такі, що я вже мав за 30. І я почав вже хлопцям молодим, які приходили дівчатам, показувати, як це робиться техніка, як робиться крутки, як у повітрі стрибки. Це запримітили Клара Федорівна і Петро Петрович. Кажуть, а ми не можемо його поставити репетитором, педагогом, щоб він нам вів урок, клас. У нього освіта є. Каже, Клара Федорівна, є освіта, але для того, щоб подавати, треба йому ще, щоб він вчився в університеті культури. Будь ласка. Я заочно вчусь і працюю в хорі Закарпатському. Приймають мене на другий курс відразу. Закінчую я у 2008 році цей університет київський, але там, що цікаво, була курсова робота. Курсова робота мені запам'яталася всі, там обично курсанти пишуть «Жизненний путь Майи Плісецької», або ще там Васильєва, Григоровича, балетмейстеру з Большого театру, з Великого театру Московського. У мене курсова робота пишеться. Клара Балок та її хореографічне життя. Знаєте, я пишу курсову роботу, на відмінно. Далі 5-й курс закінчую, дипломну роботу. Дипломну роботу я думаю собі, я ж не проста людина. Хореографії, як зі мною вчилися студенти, молодші. Я хочу сказати, що я в 50 років закінчив університет. Я вже мав великий досвід. І я думаю, я зроблю таку дипломну роботу, щоб вона запам'яталась не тільки мені, а всім. Директор курсової роботи, тобто він працював зі мною над дипломною роботою, Камін Володимир, доцент хореографії Київського університету культури. Він каже, Микола, ти мусиш щось зробити таке, раз ти працюєш в хорі Закарпатському, який маєш досвід, зроби вокальну хореографічну композицію для цілого хора, щоб і хор співав, і рухався, і танцював. Я зрозумів, Володимир Олександрович, зробимо. Ну, і мені, я звернувся до Миколи Яковича Попенка, він мені каже, залюбки, Микола, ти ж мій земляк, а він сам з Рахівщини, з ділового роду. Каже, я тобі напишу таку музику, теперішню, сьогоднішню. Він навіть слова написав для фінальної композиції. І я взяв оцей номер, взяв 5 районів. Чому? Бо в мене було в підчиненні
у розпорядженні 10 пар. По 2 пари я на кожний район дав. Перечина 2 пари показує мені, Воловецьчина 2 пари, показує Хуський район, там де Сипаний. Ну я не Сипаний взяв, а другий район взяв трошки. І перейшов на Рахівський, бо то темпераментний такий фінальний номер. І пішла вокально-хореографічна композиція. Думаю собі, Клара Федора, давай я теж щось тобі поможу. Каже Микола, я знаю, що не треба мішатися, бо це дипломна робота, але я тобі хоч названня придумаю. Ну так, добре, кажу Клара Федора. Яке ви придумаєте названня цього танцю, вокально-хореографічної композиції? Велика, десь на 18 хвилин йде номер. Горі селом. Йду до селом, чи йду горі селом, а всюди співають, танцюють. І кажу, Клара Федора, це супер, ви молодці. Ми обнялися, і я подякував так їй за назву. Ця дипломна робота у мене пішла на відмінно. Вона і нині є у Інституті культури, як у архіві. Кращі роботи там виставляються наших випускників.